Моя країна має давню історію. Упродовж багатьох років ми прагнули зробити Україну квітучою, розвиненою, сучасною державою. Ми зводили будинки, саджали дерева, виховували дітей. Але вороги ступають своїми брудними чоботями на мою землю. У полум'ї війни гинуть люди. Не тільки військові, але й мирне населення, навіть діти. Руйнуються будинки, ламаються сім'ї. Кому це потрібно? Мені це не потрібно. Але я вірю, що ми виберемо свободу і відбудуємо країну, щоб вона знову стала квітучою, розвиненою, сучасною державою. Я вірю, що Україна підніметься з руїн. Ми знову посадимо пишні дерева і нарешті замайорить синьо-жовтий прапор над усією Україною.